Я вітаю всіх на телеканалі «Київ». Ми розпочинаємо. Сьогодні нагадую, в зв'язку з тим, що п'ятниця, о 20:30 розпочинається трансляція програми Савіка Шустера «Шустер Лайф». Ми там матимемо два випуски програми, тому, будь ласка, активно долучайтеся. Хороші теми підготували. Власне, перше, про що будемо говорити, це про електронні петиції. Є вже певні результати, скільки людей долучилося, скільки петицій було створено. І взагалі, варто на це звернути увагу. Єдине, що нагадаю, сайт електронних петицій Київської міської ради почав роботу 1 листопада 2015 року. Які результати на сьогодні? Нинішній день, власне, обговоримо. А у другій частині, так забігаючи наперед, бачите, взагалі не шукали жодної логіки, але так в житті виявляється. Ми поговоримо про Великобританію, поговоримо про референдум, про результати. Ну, власне, більше все-таки мешканці Великобританії сказали так за вихід зі складу Європейського Союзу, які результати для України. Але чому, власне, вже зараз згадала Велику Британію? Виявляється, перша Україна, де запрацювали електронні петиції, це була сама Велика Британія. І петиція, яка набрала колись найбільшу кількість голосів, це була петиція за вихід з Європейського Союзу. Ця петиція тоді набрала 300 тисяч голосів. Але тоді уряд Великобританії не пішов на це. Ну, подивимося, як петиції будуть працювати в Україні, але бачите, такі взаємозв'язки. Ще більше про Велику Британію, про те, яким чином тепер ці результати впливають, власне, для нашої країни, тому що ми розуміємо, що є суттєвий взаємозв'язок, і цей тиждень, і експерти у нашій студії, які проводили суттєвий аналіз, досить такий детальний, всі говорили, що це досить негативно вплине саме на Україну. Отже, сьогодні будемо підбивати підсумки і цього. І, зокрема, у другій частині, наперед забігаючи, хочу озвучити, що, власне, ще поговоримо про 14 липня. Адже сьогодні також депутати з різних фракцій Верховної Ради України підтверджують інформацію, що готуються на 14 листопада голосування за закону, який би дозволив провести вибори на окупованих територіях Донбасу. Це все пізніше, а зараз же про електронні петиції. Дуже рада вітати в нашій студії Володимир Бондаренко, керівник апарату Київської міської державної адміністрації. 223-09-71. Давайте попрацюємо активно, незважаючи на те, що скорочений ефір. Електронні петиції. От, може, хочете долучитися, не знаєте, як зробити, як долучитися, як створити петицію. Чи ви, до речі, чи, ну, знаєте ви про петиції? Все про електронні петиції, про їх провадження. Будь ласка, готові будемо послухати. 223-09-71. Володимир, добрий вечір. Да, добрий вечір. Дуже рада дійсно бачити. От відкрила, зокрема, хочу подивитися, що у нас відбувається з петиціями. Досить активно кияни створюють петиції, модерують, контролюють, я так розумію, ці процеси. Ви буквально днями, там, здається, 21 чи 20 червня написали, що ось петиції працюють насправді, бо досить суттєві цифри. Скільки зареєстровано, скільки звернень, скільки людей беруть участь. От скажіть, будь ласка, те, що з 1 листопада 2015 року, тоді ж це здавалося, буде насправді щось декларативне. Я навіть скептично в ефірах говорила. Ну, електронні петиції. Президент теж, вибачте, не всі розглядає, адміністрація президента. А ось я бачу, що мешканці столиці якось досить активно, по-перше, навчилися, я бачу, судячи з петицій, навчилися їх формувати по-іншому. Які результати от на сьогоднішній день? Ну, насправді, слава Богу, що навчилися дійсно формулювати. Правда. Станом на зараз, якщо говорити, я перед ефіром буквально порівнював дві цифри. Цифру, яку я озвучував на минулому ефірі, коли ми говорили в квітні про петиції. Ну, насправді ситуація, скажімо так, змінюється доволі суттєво. А якщо ми мали з вами на 19 квітня в середньому 1 100 000 голосів за на всі електронні петиції, зараз це 1 310 000 голосів. Відповідно, знову ж таки, ми отримали додаткових за цей тільки період додаткових 36 тисяч користувачів, які зареєстровані на сайті. Зараз кількість користувачів 319 тисяч безпосередньо, які зареєстровані на сайті. Маємо 2700 петицій, які прийняті, промодеровані і виставлені на сайт для збору голосів. Петиції, які надходять на модерацію, їх значно більше. Ми щодо, в принципі, щотижнево отримуємо від 20 до 50 петицій. Частина з них, на жаль, модерацію не проходить, оскільки або не стосується повноважень міста, або, ну, скажімо так, дещо некоректно сформульована. Але, знову ж таки, я вважаю, що це є певний результат. Нічого не змінюється, на жаль, в відсотковому відношенні до тих петицій, які набирають 10 тисяч голосів. Станом на сьогодні таких петицій 29. Тобто 10%, як було минулого разу, фактично так сьогодні і залишається. Але ми бачимо, скажімо так, ну, якщо ми отримаємо 8 додаткових 18 тисяч користувачів кожного місяця, то я думаю, що, ну, скажімо так, це цікаво киянам. І більше того,
Ну так, відслідковуючи, знову ж таки, перед ефіром, так прогнозую, що ще, можливо, до цих 29 петицій, які вже набрали необхідну кількість голосів, може додатися найближчим чином ще 5, які зараз знаходяться десь на межі, на відстані буквально 1000 або 2000 голосів вже до фіналу. Володь, я хочу, щоб не забути, запитати у вас, а були прецеденти, коли, якщо петиція не з'являлась на сайті, бо не пройшла модерацію з тих чи інших обставин, а ви, шановні, чи не забуваєте, що дійсно на компетенцію треба і повноваження міста, і те, що держава. Це дуже важливо. Я бачу, що зараз по петиціях люди вже дійсно навчилися, кияни, громада, активна громада. А були прецеденти, коли не з'являлась петиція, бо не пройшла модерацію, і люди скаржилися? Ну, насправді, люди не скаржаться, вони одразу, як тільки петиція не проходить модерацію, не отримують відповідь електронною поштою той, хто є автором цієї петиції, в зв'язку з чим вона не пройшла модерацію. Іноді автор усуває зауваження, які є, і подає наново цю петицію. Іноді зав'язується така незначна переписка, але фактично жодної скарги про те, що петиція не зареєстрована, відхилена за результатами модерації, ще не було. Такого не було. Так. З тих 29 петицій, які крайні такі петиції набрали найбільшу кількість голосів? Ну, це петиція від 7 червня стосовно заборони проведення Київпрайду в цьому році, яка набрала 14,5 тисяч голосів. Насправді надіслана на комісії, але на момент, коли вона набрала вже відповідну кількість голосів, навіть неможливо було вже звертатися фактично з судовим позовом, це раз. По-друге, ми десь дискутували насправді між собою, на якому рівні дана петиція знаходиться. Чому? Тому що фактично, якщо ми говоримо з вами там про норми законодавства, норми тієї статті 39 Конституції, європейську практику, то, звичайно, для того, аби заборонити будь-який масовий захід, необхідно мати дуже значні підстави. І на сьогодні, якщо ми говоримо, що ми рухаємось все ж таки в напрямок Європи, до речі, повернусь трошки до Великої Британії, щоб ми розуміли, то Брексіт проведений також на вимогу петиції. І більше того, за 2 години після появи кінцевого підрахунку голосів на Брексіт, зареєстрована нова петиція, яка вимагає проведення повторного референдуму, і вона буквально за 2 години набрала 100 тисяч голосів. Якщо я не помиляюсь, необхідно набрати 300 тисяч для того, щоб петиція знову була прийнята до розгляду. Тому в даному випадку, якщо ми все ж таки рухаємось кудись в напрямку Європи, я не говорю в Європу, хоча б в тому напряму, то необхідно, мабуть, і виходити з європейських цінностей, що не європейських цінностей до конкретних категорій людей в даному випадку, а європейських цінностей до того, що якщо є масовий захід, то його обмеження може бути викликане тільки 3 чинниками насправді. І ці чинники – це А – загроза національній безпеці, загроза реальним масовим заворушенням, або, ну, скажімо так, є певний, як європейська практика, принаймні, його формулює, певний чинник унеможливлення проведення заходу в зв'язку з певними принципами суспільства. Да? От в даному випадку, щоб ми розуміли, жоден з цих 3 чинників, він не підходив для того, аби місто могло дійсно звернутися до суду з забороною. Тому, ну, скажімо так, автор петиції на сьогодні вже отримав, якщо я не помиляюсь, відповідь. Точно так же, фактично, як я зараз це пояснив, воно чітко. Насправді, практично, так. Є ряд петицій, які на сьогодні ми ще продовжуємо вивчати шляхи їх реалізації. Там утворюються відповідні робочі групи спільно з авторами. Але жодна з петицій, які на сьогодні отримали необхідну кількість голосів, вона, звичайно, без уваги не залишилась. Заходьте, шановні глядачі, на сайт, можна подивитися. Нові абсолютно петиції, буквально днями з'явилися. Петиція з'явилася досить така, ну, дійсно важлива. Назвати вулицю в Києві на честь голосу столичного метрополітену, вулиці Миколи Петренка. Я нагадаю, що цього тижня Микола Петренко пішов життя, світла йому пам'ять. Дійсно, ми цей голос всі знали, насправді дітки знали. Ось так. Тому заходьте, є хороші, цікаві. Ну, є петиції, які глобальні, от бачу. Але можна я запитаю, якщо розділити і промодерувати, дійсно промоніторити, найбільше петиції стосується якої галузі?
Є таке поняття, чи в принципі абсолютно... Ну, якщо дивитися, скажімо так, в розрізі тематики, так, то це буде житлово-комунальне так господарство, благоустрій, і третє місце – це десь суспільні комунікації, куди ми так відносимо і перейменування вулиці, угу, питання там тих же масових заходів. Це три такі основні теми. Є ще, скажімо так, тема остання, яка також угу набирає більшість зараз, це така... Те, що не можна віднести до жодної з галузей, да? Ну, от, наприклад, якщо зараз спробую принаймні сходу знайти, от питання, знову ж таки, переведення Києво-Печерської лаври там, з одного патріархату в інший, ну, що одна, що інша петиція, їх насправді три було, які дійсно набрали цю кількість голосів. А жодна з них вона не відноситься до жодної з галузей, який займається місто. Да? Тому це в даному не компетенція, випадку, да? Абсолютно. Ну, на жаль, так. І чому я кажу, що слава Богу, що навчилися формулювати? Тому що насправді 2700 петицій – це доволі багато для будь-якого користувача, який хоче зайти на веб-сайт і продивитися їх, і відповідно підтримати або не підтримати. От в даному випадку, ну, я думаю, що скоро ми зможемо об'єднувати схожі за змістом електронні петиції, по-перше. По-друге, все ж таки, від того, наскільки людина коректно і чітко формулює, що вона хоче, не тільки в назві, але й в суті самої петиції, тим простіше людині підтримати чи не підтримати, і далі простіше нам реагувати. Тому що іноді суть петиції зводиться до однієї фрази. Ну, от, наприклад, у нас набрала 10 тисяч голосів петиція про зменшення кількості зовнішньої реклами на 50%. Мета гарна. Насправді, дійсно, мета гарна. Влада і так іде, да? Кожного разу ходимо по місту, бачимо це все. Але, знову ж таки, шляхи реалізації необхідно обговорювати. Зони, де може бути, не може бути така реклама, необхідно обговорювати. І відповідно з кожного разу дійсно утворюється робоча група для того, аби навіть більш глибиніше з'ясувати все ж таки, що ж мали на увазі автори петиції, яких підтримали на сьогодні. Дивна петиція, бачите, перша петиція перейменувати проспект Маяковського на Троєщині. І буквально через кілька петицій не перейменовувати проспект Маяковського. Ну, ми це бачили вже від початку дійсно ситуації з тією ж лаврою, коли три петиції різні за змістом. Як правило, такі петиції, які мають, ну, скажімо так, дуже вузьке територіальне значення для киян, вони не набирають 10 тисяч голосів. І сьогодні ми говоримо, от буквально на цьому тижні я проводив нараду з нашими спеціалістами якраз в IT-сфері, ми говоримо про можливість запуску, скажімо так, ресурсу консультацій з громадськими, таких міні-петицій, де в залежності від територіальної потреби буде різна кількість підписів, да, і різна, і відповідно різна градація на кожне з таких електронних звернень, різна градація і різна реакція. Тому що щось необхідно дійсно зробити на вулиці, щось необхідно зробити в подвір'ї, якась проблема вже стосується мікрорайону, і, звичайно, має все ж таки бути диференціація по підписи. Тому що, ну, для мене, наприклад, я впевнений, що мешканцям Лук'янівки не цікаво, чи буде проспект Маяковського перейменований, чи не буде. Слухайте, тут насправді кілька петицій щодо проспекту Маяковського, вони всі поруч. Хтось різні назви пропонує. Я дивлюся так, Троєщин. А, і ще й перейменувати на Троєщину вулицю Олександра Сабурова, на вулицю Богдана. І насправді, от знову ж таки, до чого ми повертаємося, що, в принципі, кияни зараз плутають сервіс обговорення нормативно-правових актів, де йде реальне обговорення перейменування вулиць з сервісом електронних петицій. Тому що, можливо, я когось здивую, але навіть якщо електронна петиція про перейменування якоїсь вулиці набере 10 тисяч голосів, вона все одно, ця назва піде ще на одне громадське обговорення вже в рамках відповідної процедури. А зараз нагадайте процедуру, що далі, так? Щоб нас всі почули. Єдине, у нас є додзвонювач, ми послухаємо. Добрий вечір, говоріть.